Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії з вами Максим Калінчук. Не гуляти в парках та скверах, пересуватись тільки удвох, перебувати в громадських місцях у масці або респіраторі. Відсьогодні почали діяти нові обмежувальні заходи. За недотримання правил – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Як дотримуються їх у Чернівцях – дивіться далі. За новими правилами, у парки та сквери ходити не можна. Виняток – вигул тварин однією людиною. Перебувати у чернівецьких парках міська рада заборонила ще раніше. Я йду на роботу. Ага, ви йдете на роботу? Да. А ви знаєте про те, що парком не можна пересуватися? Знаю, що не можна, але мені треба піти на 2 години, ти завертаєшся. Народу гуляє дуже багато, скажу. Я просто з роботи добираюся, ніякотори гуляють. Постійно сюди хожу додому. Ага, тобто вам просто так? Удобніше і скоріше. Двоє рибалок біля озера у Жутневому парку сказали, що про нові обмеження не знають. Представитись не захотіли. Йдемо домой, бо підійшли до нас і сказали, що це. А вам хтось роз'яснив? Угу. А ви не знали? Ви Ні. Люди, які досягли 60-річного віку, мають перебувати вдома. Йдеться в постанові Кабміну. Вони можуть відвідувати магазини та інші місця на відстані не більше 2 кілометрів від місця самоізоляції. 78-річна Сільвія Шевчуленик каже, вийшла з дому, аби отримати пенсію. Якщо вас оштрафують за це? Ну то нехай чекають, як вагітно, 9 місяців, поки набереться моєї пенсії 17 тисяч. Повинен хворий бути в масці. Ви думаєте, що маска вас спасе від віруса? За недотримання правил – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Як їх дотримуватимуться, перевірятимуть поліцейські, рятувальники та органи місцевого самоврядування, каже заступник голови Чернівецької ОДА Богдан Ковалюк. Більшість цих правил, які називаються більш жорсткі, неодноразово на них наголошувалося в нас в області ще з 5 березня, тому це для нас не нові правила. Протокол – це крайня міра до злісних людей, які злісно не хочуть дотримуватися правил карантину. В українському законодавстві чітко не визначено, що таке громадське місце, тому штрафувати людей на вулиці без масок підстав немає, каже адвокат Максим Костецький. Якщо ви перебуваєте просто на вулиці, на тротуарі, без маску чи респіратора, це не є порушенням тих обмежень, які встановлені Кабінетом міністрів України. Фактично громадським місцем є будь-яка будівля або частина будівлі, яка має вільний доступ громадян до неї, або ж це місце можливого скупчення громадян. Перебування на тротуарі чи перебування, проходження просто по вулиці таким не є. Відповідно, це не повинно мати своїм наслідком притягнення до адміністративної відповідальності. Станом на 18-ту годину у Чернівецькій області Нацполіція склала 14 адмінпротоколів, каже начальниця відділу комунікації Діана Козлова. За відсутність засобів індивідуального захисту, відвідування парків, скверів щодо суми визначає суд. Тобто, яка сума має бути? Від 17 тисяч до 34. Карантинні обмеження попередньо діятимуть до 24 квітня. Христина Тимофійчук, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному. На Буковині в новонародженого хлопчика взяли аналізи для перевірки на коронавірусну інфекцію. Мама дитини контактувала з людиною, в якої підтвердили COVID-19. Хлопчик в реанімації, його стан стабільний. Про це Суспільному Буковина сказала заступниця головного лікаря обласної дитячої клінічної лікарні Оксана Знак. Зараз в обласній дитячій лікарні перебуває 8 дітей з COVID-19 або підозрою на нього. Температура не перевищує 37,4, постійний контакт з сімейними лікарями та повна ізоляція. Ми поспілкувалися з 2 буковинцями, хворими на COVID-19. Одна з хворих – лікарка, яка інфікувалась на робочому місці, має легкий перебіг хвороби та лікується вдома. Інший пацієнт – чоловік, який набув інфекцію за кордоном, однак вже одужав та перебуває в самоізоляції. Своїх імен вони розголошувати не хочуть. Пропонуємо переслухати їхні історії анонімно. Вона розпочалася цим інгородяхів, вона якби це трошки турбувала. Я приїхав з-за кордону, це теж поважна причина, щоб заявити на цей тест. А на кордоні вам міряли температуру, оглядали? Поміряли температуру, раз мене не забрали, то значить тоді температури не було. Чи контактуєте ви з кимось вдома? Взагалі ні. У мене виділена одна кімната. Я взагалі, відколи я вдома 3 дні, я не зустрічався ще не з жінком, не з дітьми. Сьогодні була скоро, взяла у них повторні тести і повідомила мені, що вже прийшов мій отрицательний другий. Не знаю, тепер чекаємо відповіді.
моїх рідних. Як загалом ви себе почували, коли були в лікарні? Кожен день по-разному було, тому що, наприклад, перші симптоми, що я відчував, це біль груді. Була біль тільки по центрі, не справа, не зліва, а рівно по центрі. І кожен день вона нарощувалася. Скільки коштує лікуватися від ковід? Частково медлекла, частково я. То мені приписали антибіотики, яку купив власне рахунок. Як ви дізналися, що інфікувались? Як висохів симптомів в мене не було. Лише було періодично піднімалася температура тіла до 37,3 найбільше, що було. І все. Це й загальна слабкість. Але я це завжди пов'язувала з роботою. У нас був пацієнт, якого підтвердився напередодні ковід, і тому нам взяли мазочки. І так я й дізналася. Як побудована загалом ваша комунікація з лікарем? Як часто ви йому дзвоните, пишете? Щодня, кожного ранку. Ми дзвонимо, я розказую, які в мене є симптоми. Я повністю самоізолювалася. Ні, з цією родиною я не контактую взагалі. Як ви зараз себе почуваєте? От, ну, які от станом на зараз у вас симптоми? Так, я нічого взагалі не відчуваю. Температура є 30. Загальної слабкості як такої не відчуваю зараз на даний момент. В принципі, все як завжди. У Чернівцях хворих з підозрою на COVID-19 або тифкову коронавірусну інфекцію вже підтвердили. Госпіталізують 3 бригади екстреної медичної допомоги. Суспільне Буковина провело день з такою бригадою. Як вона готується до викликів, чи мають медики засоби захисту, та як їхні сім'ї реагують на роботу в теперішніх умовах – дивіться далі. Ходить на телефон, нам поступає дзвінок, ходимо сюди, тут повністю розписано, координати, номер телефона, можна зв'язатися. Скажіть, будь ласка, в нього є температура? Контакт з коронавірусною інфекцією був? Може, якісь приїжджі були з Італії? Ні з ким не до сімейного лікаря зверталися? Дані бригади оснащені засобами індивідуального захисту. В даних бригадах є знаходиться повністю асортимент всіх ліків і виробів медичного призначення для надання допомоги таким пацієнтам і наявна киснева апаратура для забезпечення кисневої підтримки даним пацієнтам. Тобто в одних бригадах є штучна вентиляція легень портативна і кисневі інгалятори, як портативні, де можливо вдома забезпечити інгаляцію пацієнтам. Так само в машині є. Якщо ми виявляємо випадок, де ми самі виявили, вже знаходячись у вогнищі інфекції, те, що був контакт або якісь симптоми, які супроводжуються, ми одягаємося в кареті швидкої допомоги. Да, ми лишаємо хтось біля хворого, виходить фельдшер або лікар до машини, одягається, повертається, тоді змінюється робітник, який одягається наступним, і тоді ми вже працюємо з цим хворим. Ми зверталися на поліцію із заявами з приводу цього, де приїздючи на виклик, і диспетчер, і лікар, і фельдшер, запитуючи, було приховано інформацію, тільки потім вже в процесі надання екстреної допомоги було родичами або самими пацієнтом підтверджено, що вони приїхали за кордону. І ну, з таких випадків у нас із в самоізоляції зараз знаходиться 9 працівників. Ваша родина, ваші друзі до того, чи наприклад було такої так ситуації, що від вас ну спали? Вони стурбовані. Вони не шахаються, вони стурбовані, нагадують про безпеку. Кажуть, якщо хочеш, можеш звільнятися. Звичайно, ну це ми робити не будемо. Це просто треба дбати, бути уважним і дбати про свою безпеку та своїх близьких. Бояться всі. І жінка мені каже, лишається робота, наша тобі це. Амбулаторна машина нас чекає. Запитайте. Добре, конечно, знайшли. Добре. На цьому випуск завершено. До зустрічі в ефірі.